Подорожуючи містами України, ми намагаємося дізнатися більше цікавого. Давайте завітаємо у Черкаси. Черкаська область була створена 55 років тому злиттям чотирьох областей – Київської, Кіровоградської, Вінницької та Полтавської. А територія теперішньої Черкаської області була заселена ще в епоху палеоліту. Ось на цьому пагорбі у 13 столітті був збудований дерев'яний замок-фортеця, у якому оселилися перші поселенці, вихідці з Північного Кавказу – черкеси. Звідси і одна з версій назви місту Черкаси. За іншою, в офіційних документах Московії та деяких західноєвропейських письмових джерелах черкасами іменувалися українські козаки, яких у самому місті та поблизу жило чимало. Подорожуючи Черкасами, ми не могли не завітати до пам'ятника Буяну, який в своїх думах і піснях оспівував життя українського народу. Програма «Folk Music» з великою любов'ю до української пісні продовжує його справу. Черкащина багата не тільки українськими піснями, не тільки фольклором, а ще й, звичайно, майстрами, які дарують неповторні свої витвори. У далекому минулому Наталія Харічкіна працювала інженером, але вже багато років створює картини, біля яких неможливо не зупинитися, а малює вона не фарбами, а нитками. Це авторська техніка. Кожен листочок, кожна квіточка, кожний і колосочок, все це робилось з натури, і я над цим дуже працювала для того, щоб перекласти все це на нитку. Ну і що вийшло, то ви бачите. А от Наталю Некрасу вишивати вчили з дитинства, адже цією справою займалася і мама, і бабуся. А Черкащина у пані Наталі асоціюється з кольорами степу. Мені дуже подобаються кольори від жовтого до коричневого, і робота в мене є сорочка чоловіча, називається «Степова», я можу її показати. Дуже подобається така кольорова. Продовжуємо мандрувати маленьким, своєрідним, будемо казати, містечком, кімнатою майстрів міста Черкаси. Лариса Теліженко продовжує старовинну українську традицію. Виготовляє вузлових ляльок, що оберігають оселю. Віддавна виготовлялась на Україні така іграшка, яка і оберігала дитину, і слугала їй просто в побуті для забавки. Я думаю, що в хаті кожного з наших українців, і не тільки, і взагалі по всьому світу, щоб такі лялечки оберігали ваші будівлі. Ольга Мартинова – майстриня художньої вишивки, що робить все можливе для того, щоб українська ручна вишивка жила і продовжувала жити далі. Для мене основні кольори Черкащини – це черкаська вишивка, власне, білим по білому. Тобто ті кольори, які були ще задовго до того часу, коли стали говорити, що кольори Надніпрянщини – це чорний і червоний. Це неправильно, тому що кольори наших вишивок – це саме основне білим по білому. Тому що давно існувало біле, чисте біле полотно. І витягували білу нитку, і ним шили. Ольга Отнякіна-Бертник вже 20 років виготовляє керамічні іграшки. До того ж робить все сама, від задуму до останнього дотику пензля. Це буде такий бачок. Знаєте, наступний рік – рік бика. Ну, але це не пророчений, це бик буде мене означати, скоріш всього, зоряне небо. Скажіть, будь ласка, а для вас кольори Черкащини, які це кольори? Ну, напевно, це жовтий колір. У мене чогось така асоціація з жовтим, тому що той, хто бачив пшеничне поле, у нас їх дуже багато на Черкащині, то й, напевне, зводиться зимою. Чи жовтий, так? Жовтий колір, так, колір багатства, так. Колір достатку. Колір слави. Колір слави, отак, от тим і багато, і славна Черкащина. Деякі черкаські звичаї напрочуть дивні, але вірити у них чи ні – особиста справа кожного. Ми, наприклад, повірили. Є у Черкасах пам'ятник варенику. Сюди приходять молоді господині, щоб доторкнутися ось до цієї макітри. Доторкаються і кажуть, що після цього вареники завжди вдаються. І тоді родина живе, як вареники в маслі. Жінка, їй завжди все вдається, тому що закладено ще з дитинства. А ці дівчата не тільки збирають гарну фольклор, а ще й прекрасно співають.
Thank you.
нашого проєкту, проєкту Folk Music, Іва Річ. До речі, дивіться, класно, як підготувалася, ми так з нею подібні, прямо як сестри. В неї зверху опорочка, а у мене знизу. Все красиво. Спеціально ж вибирали. А скажи, от тебе мама пускає погуляти з хлопцями? А, звісно, пускає, куди ж вона дівається. А ти довіряєш тим хлопцям, які тут залицяються? Вони думають, може, артистка? Ви знаєте, ні, я спочатку їх перевіряю, а потім довіряю. А мамі показуєш? А вже потім, після детальнішого знайомства. Ага, я ти детально знайомиш. Це цікаво дізнатися у Україні. Я спочатку сама з ним детально знайомлюся. Врешті любить він українську музику. Спершу любить він мене. А потім вже знайомлюсь з мамою, і вона вже затверджує, так чи ні. Ну що ж, дорогі дівчата, треба спочатку дізнатися про хлопця все. Знати, чи він любить українську музику, потім знати, чи любить чи таку красиву дівчину, а потім знайомити вже з мамою. Іва Річ у Folk Music.